спочатку за упокій Ігоря Табанюка помолилися у церкві Святого Йосафату у Коломиї. Серед тих, хто прийшов попрощатися з пілотом, і Олег Бабущак. Хлопець розповідає, що познайомився з Ігорем Табанюком на аеродромі у Коломиї та декілька разів літав із ним. Колись, коли в дитинстві були зі школи, водили екскурсії туди до нього, і коли ці фестивалі були відкриті, завжди можна було потрапити на них. Не віриться, що це з ним сталося таке. Ігор Табанюк, як і його батько, був військовим льотчиком. Перший політ здійснив 40 років тому. У Коломиї разом з дружиною переїхав у 1985-му. Анатолій Баранов був командиром авіаційного полку, у якому служив Ігор Табанюк. Ми служили в різних містах, але найдовше служили в Коломиї. Він був командиром ескадрильї, потім заступником командира полку. Був дуже розумною людиною, душею компанії. Це трагічна випадковість. Я не можу повірити, я як льотчик не можу знайти причину і пояснення тому, що сталося. Поки комісія з'ясує, то важко сказати, але сталося щось або з Ігорем, або з літаком. З церкви тіло Ігоря Табанюка повезли на Коломийський аеродром, над відновленням якого пілот працював з 2010 року. Ігор Табанюк заснував Прикарпатську дитячо-юнацьку спортивну асоціацію малої авіації, також започаткував фестиваль «Авіаколо». Серед пілотів, які пройшли навчання Ігоря Табанюка, і Анатолій Онищук. Ігор Петрович для мене відкрив небо. Я колись хотів бути військовим льотчиком, але за рахунок зору та моя юнацька мрія не здійснилася. Він дуже був зосереджений на безпеці польотів і своїх учнів, постійно тренував в якихось там складних ситуаціях, як з них виходити, як себе вести. Дуже багато уваги на це звертав, і те, що сталося для мене, це такий шок. Я насправді не можу повірити, що він міг помилитися. Навчив керувати літаком Ігор Табанюк і свого сина. Він розповідає, яким пам'ятатиме батька. Дуже добрий, положительний. Дуже добрий, позитивний, завжди міг зрозуміти, знайти спільну думку в будь-якому питанні. Я від нього це перебрав і вдячний йому, бо він навчив мене правильно спілкуватися з людьми і ставитися до всього позитивно. Опісля панахиду у небо піднявся бойовий літак Су-24. На такому колись літав Ігор Табанюк. Поховали Ігоря Табанюка на цвинтарі у селі Королівка біля могили його молодшого сина Дениса, який 8 років тому загинув під час польоту поблизу Коломиї. Нагадаємо, 28 липня у селі Шепарівці спортивний літак упав на житловий будинок. Пілот Ігор Табанюк та троє пасажирів-іноземців загинули на місці. У помешканні в той час перебувало троє людей, проте вони встигли вибігти з будинку до того, як приміщення загорілося. Причини падіння літака ще з'ясовують. До розслідування авіакатастрофи долучаться Австрія, США і Словаччина. Про це раніше Суспільному казав начальник управління розслідувань Національного бюро з розслідування авіаційних подій Микола Баленець. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.